по пахерам. ФВ-40-05 и 215Б. О, до речі, мультимейти не мої десятки. Попробую зараз отут спочатку. Наліво, да, я так понимаю. Так. Двигло. Чеха? Кажу, ну твій двигатель. Блять, ну таку машину, як ти, блять, треба три таких. Ні, ти там хороший, я там багато сираю, ну на ньому просто треба навчитися нормально грати. Найс. Я трохи понял. Що треба підсвітити? Ну, конечно, тут без спору, коли він зараз остається сам, це і болезнь будь. Угу. Ну, а так компанію нормально відіграє. Хоч проскочити, чи як? Ні, я просто типу всадив піздюлину, да, наблюдав, як він прокатує. Угу. Крайстер, не хочеш нахуй піти? Воно зараз башенку, іди, дай сюди, дай, стій. На, сука, рикошет. Ну, я зараз кумулятівчика засуну. Йому зараз дуже сподобається. Де, ні, до пізди. Ну так і стій, ще яку не дані, 5 секунд. Тут хова я бачу. Ще заїхав, блядь. Кудок, сука. Поскочив, ну да ладно. Є. Хорошо. Так грамотно ховався і в кінці взяв, повернув бачення і виїхав. Молодець. Угу. Можливо, 705-й зараз вигляну. Блять. Я попав. Треба його мінусувати зараз. О, блять. Куди ти, блять, стріляєш? Зарядка без. Я 705-го хвіну просто. Блять, ні, де ти взявся, сука, шляпа? Мене питається 705-й питається виїбати. Талібан, дивись, брат. Я бачу. Уїбан. Він мене в цей не проб'є. Ну, вийде, не вийде, я зараз все попробую добрати. Блять, взяти не все. Ну ладно, не вийде. То я ж кажу, я попытаюсь його добрати, то ще я ж сказався. Ой, блядь, ти ззаді, да? А, то він ховається. Да, жаль. Я тільки переїхав, чуть-чуть, типу, не відволікся. Прокатуй, я... Назад, чуть-чуть назад здай. Чуть-чуть назад здай. Блять. Я не побачу вже. Я просто його не побачу. Ти просто закрив Еміля. А короче, треба давити, треба давити. Неудобно, лише стали, блядь. Ой.
ладно, не ебал уже хрень дебил. А. Уже зараз з Емілем попробую поговорити. І щось там питається мені сказати. Не дуже в нього виходить. З Емілем допоможеш мені, ні? Я поняв, в тебе там свій противник, зрозумію. Я не поможу. Тоді виїхав, сука. Розумію. Розігналися. Осиниці подлітали нам кінець. Командир, ну ти снайпер. Пока іще. Бля. Тест. Руки де швидке. Але я знаю, де в нього слаба броня. Блять, калібан. Калібан. Блять. Сука, блять. Ой, блять. Той хоч поможе зараз. Угу, поможе. Він просто на мене упориться. Добре, нахуй. От так, красавчик. Ви ж досить тему пробив. Я в курсі. Пішов нахуй. Трошки прихуєєш, скільки я не бив. Та я догадуюся. Побільше, чим я. Угу, в рази мені кажеться, брати. О, куди ми дивимося, блін? Ну, як мінімум, воно за ангаром, розумієш? О, блядь, хоч. Знаю русский. Діла прекрасно. Хуяримо зараз. Уже, блядь, сики положили, блядь, русский, щоб пиздець. Уже даєм, блядь, народ, тільки так вам. Сука. Сейчас обійду ззаду. Да хоть ззаду, хоть спереді. Йобаний рот, блядь. Ну. Я знаю, що йому підставляти. Пока. А, ніс, красавчик. Я знаю. Спасибо, Air John. Взаємно. Не бой. 5150, 5200 заблокувавший. Мастера взял.
Ну, хороший бой. А Зарон, ты на нем пошла с мастера, да, уже был? На нем, да. Я не так часто на нем играю. А ну сейчас я сразу зроблю вырезочку.